Стрілянина у Печерському районі Києва. До офісу юридичної фірми зайшов чоловік в уніформі, що схожа на міліцейську, і став провокувати працівників. А коли його попросили вийти, вихопив пістолет, скоріш за все травматичний, і відкрив вогонь. Попри це візитера затримали самі ж працівники фірми, причому так, що йому знадобилася медична допомога. Наразі відомо, що він киянин 79-го року народження і жодного стосунку до міліції не має.